Ось у цих різнокольорових мішечках до 1000 кажанів. Їх усіх незабаром мають випустити в небо. Та й з цим поспішати не можна, кажуть волонтери. Варто дочекатися темряви. Бо у день рукокрилі вразливі до атак птахів, пояснюють фахівці. Інша ж річ – ніч. Вони орієнтуються за допомогою ехолокації, їм світло не потрібно. Рукокрилі, яких цього разу повернуть на волю, трьох видів. Це руда вечірниця, кажан пізній та нетопир середземноморський. Усі занесені до червоної книги і проходили реабілітацію у центрі, розповідають волонтери. Деякі потрапляли у халепи, когось через страх скривдили люди. Це не гризуни, це інший ряд савців. Вони нічого не гризуть, не шкодять жодним запасам, тобто вони не переносять повітряно-скрапельним шляхом жодних захворювань. Всі вони можуть хворіти на сказ, тому обов'язково дотримуватись лише одного правила – ніколи не брати кажана голіруч. Так, з одного знайденого та врятованого кажана почалося волонтерство для Поліни. Дівчина щодня навідує та годує рукокрилих. І за потреби завжди приходить їм на допомогу. Коли це якась екстрена ситуація, то, звичайно, я відміняю роботу і бігу врятувати кажана. Я працюю викладачем англійської мови для дорослих і, на щастя, мої учні часто йдуть мені на зустріч. На цю ж зустріч із кажанами прийшли десятки людей. Це для нас дуже важлива подія, настільки важлива, що у нас сьогодні святкування дня народження чоловіка, ми його перенесли трошки по часу, щоб сюди потрапити. Я подивилася, наскільки вони манюсінькі, 35 грамів, ну це певне... Це та частина природи, про яку ми нічого майже не знаємо. Чому тобі подобаються кажанчики? Тому що вони милі і пухнасті. Якщо так, і самі долучаємося до акції. Він такий весь тремтить, мені самі трошки страшно, але от зараз спробуємо його запустити. Тут нічого особливого, відпускаємо руку і спостерігаємо. І з другої спроби наш кажан полетів, як і сотні інших, здійнявся високо в небо. Та волонтери кажуть, на цьому зупинятися не збираються. Протягом 3 тижнів подібні акції влаштовуватимуть у Харкові, Львові, Запоріжжі, Кропивницькому, Києві та Полтаві. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».